Музичний супровід увірвалися мотоциклісти на набережну Незалежності. Їх стільки, що годі рахувати. По одному паркуються. Приїхали сюди не просто так. Нині вони – байкери-волонтери. Мета особа ніякої, план по ситуації – зробити діткам свято. Такий нелегкий час, допомогти нашим військовим таким, ну, як вже вийде, мінімальним збором коштів. Бігаємося, поки впевнено. Ну, а хто ще, крім нас? Ми є одна велика сім'я. Іван показує свій мотоцикл. Каже, покорив на ньому всю Європу. Цьогоріч кордони закриті, тому їздитиме тут, на набережній. Щоб люди мали можливість пофотографуватися, долучитися до підтримки наших Збройних сил України. Багато наших побратимів, байкерів теж воює на передовій. Ми кожен, хто як може, допомагаємо. Волонтерська допомога, із-за кордону возимо, хто чи може допомагає на своєму фронті. Ну а сьогодні ми вирішили зробити такий загальний, щоб і люди міста Ужгорода, і області мали можливість долучитися до цієї допомоги. Дасть Бог, закінчиться війна, і ми дружньо зробимо мотопробіг такий по цілій Україні для підтримки всіх міст, які були окуповані, які деокуповані. Тільки ми відійшли від мотоцикліста, до нього кинулися діти. Хтось фотографується з його залізним конем, а Крістіан скоче на заднє сидіння байку і помчали. Відчуття легкості дуже класно їздити. Мені подобається. Збирання коштів для Збройних сил України. Бо зараз війна, дуже всього не вистачає, все дуже дороге. Я думаю, переможемо ми. Мотоциклістам вдалося влаштувати справжнє свято для малечі. Та тішилися далеко не тільки діти. Дуже хороший захід, дуже подобається мені. І дітям цікаво, і навіть дорослим. Я всі пофоткаю. Всі, тому що мені всі подобаються. Навіть не знаю, який краще. Відволікає того, що це свято. Розумієте, це свято, і душа радіє. І забуваєш на мить, на ту хоча б мить, чи в якій ми ситуації зараз. І яке ж свято без смаколиків? Беріть кексики, все для нашої перемоги. На ще одній локації для найменших гостей волонтери влаштували творчий стіл. Будемо робити отакий аквагрим, там розмальовуємо з дітками розмальовки, з пластиліна ліпити. Для Збройних сил України, звісно. Всі забавки, смаколики для гостей свята безкоштовні. Хто має можливість, вносив благодійні внески у скриньки. Всі зібрані кошти на святі мотоциклісти перерахують на потреби Збройних сил України, аби бодай якось пришвидшити момент очікуваної перемоги України.